її жіночність. Це грація і легкість. Це видовище потребує чимало зусиль. Завдяки наполегливій праці юним фігуристкам вдалося зійти на п'єдестал всеукраїнського турніру «Львів Трофі 2020». Вихованки школи фігурного катання «Аксель» із Новояворівська привезли цілий комплект нагород. Був міжнародний турнір в місті Новояворівськ. Від школи фігурного катання «Аксель» поїхало 9 дівчаток. З них, на жаль, четверо лише призерками є. І дітки собі взяли як уже як за талісман, що це для них цей старт завжди везучий, що вони туди їздять і обов'язково ще звідти привозять. Не хватило хореографії, артистизму трішки не хватило. Хоча, на мою думку, дітки були мої кращі, я трішечки не згідна була з суддівською колегією, трішки, можна сказати, засуджувала діток. Участь у змаганнях взяли 240 спортсменів з усієї України. А ще на Львів Трофі 2020 приїхали фігуристи навіть з-за кордону. Були учасники з-за кордону, це з Білорусі, з міста Бреста, Березань, була Республіка Молдова, Тирасполь. Чернівецькі фігуристки привезли додому золоту, 2 срібні та ще 1 бронзову медалі. Ольга Бірєва піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу у категорії юніори. Розповідає, участь у змаганнях бере доволі часто, але завжди бореться з хвилюваннями. На всіх змаганнях всі люди хвилюються і треба просто опанувати себе і робити те, що ти вмієш. Я на подібного роду змагання їжу десь 6-7 раз на сезон. Перемоги привожу не так часто, як хотілося б, але треба багато тренуватися, щоб досягти доброго результату. Дар'я Макарова вже не вперше бере участь у турнірі «Львів Трофі». На змаганнях неодноразово виборювала призові місця. Цього разу дівчині трішки не вистачило до тріумфу. На змаганнях дуже тяжко виступати, тому що, по-перше, ми дуже всі хвилюємося, і потрібно впливати свої нерви. І на всі змагання приїжджає досить багато конкурентів з різних міст країни. У мене дуже маленький відрив від першого місця був, і, напевно, один стрибок мені не вдалося виконати. Аліка Гром'як також виборола срібну нагороду. Я дуже довго готувалася до цих змагань, я дуже старалася. І мені трішки не вистачило до першого місця. Я своїм результатом дуже задоволена, тому що я теж стояла на п'єдесталі з іншими. Я дуже вдячна своєму тренеру, який навчає мене фігурного катання, і батькам, які мене завжди підтримують на змаганнях. Поповнила свою колекцію бронзовою нагородою і Софія Тікан. В моїй категорії було багато сильних конкурентів, було тяжко зайняти призове місце, не вдалося мало елементів, а саме це вращення, воно було останнє в моїй програмі. Мені легше даються прыжки, а тяжкіше вже оберти. Для того, щоб стати успішною фігуристкою, треба сила волі, бажання працювати і витримка. Чернівчанки тільки повернулися зі змагань, як вже розпочали підготовку до наступного турніру. Він відбудеться у Богуславі з 12 до 16 лютого.